Пані Валентина – жителька Оріхова. Каже, місто щодня обстрілюють російські військові. Злихо виходить на вулицю тільки для того, щоб отримати гуманітарну допомогу. Втім, покидати рідну домівку не збирається, адже доглядає двох стареньких бабусь. Ну, у нас же ж газ був, тепер нема газу. Купляємо кожен місяць дрова. Дрова, значить, куби у нас виходить, щоб купити, розпиляти, порубати. Ми ж старі вже. От, 2400, а куба що ж того вистачає? І на місяць не вистачає. Кожен місяць балон газу треба, щоб їсти зварити. Оце так і виживаємо. Будинок пана Степана на околиці Оріхова. Чоловік розповідає, на подвір'я чи не щодня долітають ворожі снаряди. Як живеться? З двору в погріб. У мене в дворі я знайшов десь пів відра осколків. Позавчора був саме більший один отакий. Ну це ж у дворі все посічено. Міни не прилітають і все. Валять так, що ні одної хати немає по переулку. Всі. Не то, що криш, а я тут і вивалена стіна. Ну, за вікнами не балаку, бо вікон взагалі нікого немає. Вони сказали, що крепкий орешок. А якщо крепкий, так ми його зробили, ми його зрівняємо землю, на тому що діло. Ти... А що вони, що в їх голові ніхто не знає? Да. Да. Ні, ну б'ють ж, то вже ж немає. Б'ють. Як то кажуть, ні в гети. Б'ють по мирному населенню. Інтенсивність боїв на території Оріхівської громади з середини минулого тижня значно збільшилася, говорить заступниця Оріхівського міського голови Світлана Мандрич. За її словами, місто обстрілюють цілодобово з перервою у півтори години. За останніх два дні п'ятеро місцевих жителів отримали осколкові поранення. Гатили з усього, чого тільки можна. Це були і літаки, це були у нас тут і вертольоти, і арта, і гради, і фосфор, і фугасні бомби. Багато будинків у нас горіло. У нас є такі місця, де в будинок прилітає по 3-4 рази. Є такі багатоповерхівки, що прямі прильоти і навіть нерозірвані гради, урагани всередині. Зараз в зв'язку з тим, що обстріли, навіть їх не можна розібрати. За словами Світлани Мандрич, сьогодні з Оріхова евакуювали одну родину. Це син з мамою, мамі 96 років, сину 60 років. Ну вже це був межа того. Ми коли їм пропонували евакуюватися, вони не хотіли. Але вчора вони дали згоду, ми їх сьогодні евакуювали до міста Запоріжжя. Так, люди в зв'язку з останніми подіями трішки виїхали, але наразі залишається десь близько 2000, це 1900 десь чоловік. До повномасштабного вторгнення в місті Оріхів мешкало понад 14 тисяч людей. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.